Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Ми продовжуємо обговорювати буремні події національно-визвольної війни і маємо розглянути період 1651-1653 років. Матеріал непростий, тому пропоную вам узяти ручку чи олівець і створити власний конспект. Ви можете використовувати власні символи чи позначати іконками найважливіші події. Наприклад, іконкою рукостискання або документ можна позначити договір. А поруч коротко зафіксувати його основні умови. Тоді ваш конспект буде творчим, і ви якнайкраще запам'ятаєте найважливіше. Умови Зборівського договору 1649 року не влаштовували ні Богдана Хмельницького, ні уряд Речі Посполитої. Чимало шляхтичів прагнули реваншу. Тому Сейм схвалив рішення про збільшення коронного війська. У 1651 році шляхта мала бути мобілізована до оборони. Готувався до продовження воєнних дій і козацький гетьман. Хмельницький зібрав військо в 100 тисяч осіб. У травні 1651 року вони підійшли до Збаража і очікували на союзника – татарську кінноту на чолі з ханом Іслам Гіреєм. Армії Речі Посполитої та Хмельницького зійшлися на околиці Берестечка, що на Волині. Перші два дні протистояння не виявляли явного переможця. Однак третього пішла в наступ на козаків кіннота князя Яреми Вишневецького і потіснила козацькі ряди. Саме цей епізод зображено на гравюрі з малюнка Вернера. Ліворуч відтворено наступ польських крилатих гусар. Художник зобразив крила, що кріпилися за спиною вершника, та козацьку піхоту. Як стверджує Наталія Яковенко, після цього польське військо здійснило прорив до пагорба, де розташовувалась ставка хана. У результаті вибуху було поранено самого Іслам Гірея III. Налякані татари втекли. Хмельницький намагався переконати союзників не здавати позиції. Та все було марно. Іслам Гірей відступив і ще й захопив у полон самого гетьмана. І козацьке військо залишилось без керівника аж до липня 1651 року. Армія Хмельницького відступила до річки Плящівка і 10 днів тримала оборону в швидкоруч зведених укріпленнях. Наказний гетьман Іван Богун спланував такий прорив. Ви бачите портрет Богуна на екрані. Шлях до відступу готували вночі, вимощуючи переправу через болото військовим спорядженням. Спершу Богун вивів козацьку кінноту, щоб забезпечити збройне прикриття прориву. Та селянська частина війська вирішила, що старшина тікає і залишає її один на один з ворогом. Натовп рушив до переправи. Люди в паніці руйнували зведені зі значними труднощами мости. У цьому хаосі Богуну довелося скрутно. Частина війська загинула. Поляки знищили козацький загін, що прикривав відступ. Проте перемога під Берестечком не гарантувала полякам успіху. Просування польського війська до Києва ускладнював голод і спалах епідемії чуми. На підмогу полякам з півночі до Києва просувалося литовське військо під командуванням великого гетьмана литовського Януша Радзивіла. Сили захисників Києва і литовського війська були нерівними. Полковник Антін Жданович вирішив вдатися до хитрощів. Він наказав своєму війську відступити на південь. Дії Ждановича були досить розважливими. Краще впустити ворога до безлюдного Києва і примусити оборонятися в малопридатному для цього місті. Було ризикованим втратити військо в нерівній боротьбі і відкрити шлях Радзивілу не лише на Київ, а й у глиб козацької України. У липні 1651 року Януш Радзивіл тріумфально в'їхав через Золоті Ворота до Києва. За кілька днів його війська вдалися до грабунків, насильства, плюндрування церков і монастирів. Місто зазнало величезних збитків, однак у ньому було заблоковано литовське військо, що дало час Хмельницькому зібрати нові сили. Литовське військо утримувало Київ до початку вересня 1651 року, аж поки не відступило з міста для з'єднання з польським військом. Адже активізація козаків на півночі Гетьманщини, масова партизанська війна ставили під загрозу можливість відходу Радзивіла до литовських земель. Виграний час дозволив Хмельницькому швидко мобілізувати численні козацькі полки. Так, військовий табір було закладено у Білій церкві. Для Миколая Потоцького це було неочікувано, адже противник швидко наростив і перегрупував сили. У цей час польське військо потерпало від голоду, чуми і загальної втоми. Тому потрібно було сідати за стіл переговорів з козаками. Після тривалих дебатів таки було укладено Білоцерківський договір, згідно з яким реєстрове козацтво мало налічувати 20 тисяч осіб,
А виписані з реєстру козаки були зобов'язані повернутися до попереднього соціального стану. Гетьман контролював тільки київське воєводство. Шляхта одержала дозвіл повернутися до своїх маєтків, навіть розміщених на козацькій території. Хмельницький отримав підтвердження гетьманських повноважень і привілеїв у місті Чигирин. Однак підпорядковувався владі гетьманів великих коронних. Тож у підсумку Білоцерківський договір 1651 року спричинив значне загострення соціальної напруги в Україні. Аби Білоцерківський договір набрав чинності і вступив у дію, потрібно було, щоб його затвердив Сейм Речі Посполитої. Однак цього не сталося. Хмельницький швидко оцінив ситуацію і у квітні 1652 року сповістив закличним універсалом козацьку старшину про підготовку до нової війни. З-поміж своїх союзників у боротьбі проти поляків Хмельницький бачив молдавського господаря Василя Лупула. А щоб Лупул не порушив домовленостей з козаками, гетьман вирішив укласти династичний шлюб між своїм старшим сином отаманом Тимошем Хмельницьким та дочкою Лупула Розандою. Їхні портрети ви бачите на екрані. Тож навесні 1652 року загін Тимоша вирушив до Молдавського князівства. Польський уряд, дізнавшись про плани гетьмана і молдавського господаря, наказав Марціну Калиновському знищити загін Тимоша. Калиновський влаштував засідку поблизу гори Батіг. Оскільки урядник розраховував легко розбити загін Тимоша, його військо не надто дбало укріпило свої позиції. Раптова поява козаків на чолі з Богданом Хмельницьким і татар стала для польського командира певною несподіванкою. Уже до вечора табір Калиновського було оточено, а на другий день розпочався штурм, у якому полягло близько 8 тисяч польських вояків і винищено половину знаменитої шляхетської крилатої гусарії. На екрані ви бачите вершника з крилами за спиною, представника гусарії. Поразка під Батогом, однак, ніяк не вплинула на польських сенаторів. Сейм все одно відхилив пропозицію Хмельницького про офіційне поновлення Зборівської угоди 1649 року щодо кількості реєстрового козацтва та його привілеїв. Навпаки, зросла численність польського війська, яке в липні 1653 року почало зосереджуватися неподалік Львова під проводом самого Яна II Казимира. Хмельницький неодноразово пропонував королеві сісти за стіл переговорів, але марно. А в березні 1653 року загони коронного обозного Стефана Чернецького пронеслися Братславщиною, руйнуючи поселення та вбиваючи їх жителів. Згодом поляки укріпилися у Жванецькому замку, нині село у Хмельницькій області. Замок ви бачите на екрані. Наприкінці жовтня 1653 року козацьке військо разом з татарами взяло в облогу Жванецький замок, розгромивши підкріплення, що поспішало на допомогу Чернецькому. Затяжна облога виснажувала обидві армії, адже до негоди додались голод і нестача фуражу. Сил для вирішальної битви не вистачало ні в козаків, ні в поляків. Тоді кримський хан Іслам Гірей III почав схиляти сторони до переговорів. Зауважте, що хан не був зацікавлений у посиленні жодної зі сторін. Воєначальники Речі Посполитої сприймали перемир'я як чергову змогу посилити своє військо. А от Богдан Хмельницький вів найскладнішу дипломатичну гру. Адже він знав, що на початку жовтня 1653 року Земський собор Московії ухвалив прийняти військо Запорозьке з городами їх і землями під государя Високу Руку. Тож тепер до протистояння додалась ще одна сторона – Московське царство. Але про це ми поговоримо на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. З вами була Ольга Дудар і це урок історії України 8 клас.